ефірі програма «Ангелятко» та я її ведуча Діана Горбяк. Сьогодні я вам розкажу про імена Любомир та Зоряна. Наші імена впливають на нас і на нашу долю і мають свою давню історію. Тож уважно слухайте. Чоловіче ім'я Любомир має слов'янське коріння, яке означає «той, хто любить світ». Це милий та уважний хлопчик. Любомири люблять сімейні свята і ніколи не забудуть привітати з днем народженням маму або бабусі. У школі Любомир прекрасно вчиться. В класі він лідер, користується повагою у однокласників, охоче допомагає друзям. А ще Любомир дуже розумний, і він любить розв'язувати кросворди, шаради, ребуси. Може годинами кататись на велосипеді. А найбільше Любомир любить казки. Хлопчики з цим ім'ям обожнюють тварин, особливо кроликів і голубів. А ще Любомир терплячий і працьовитий. І він дуже любить мандрувати і подорожувати. Любомири можуть обрати дуже різні професії. Часто вони стають чудовими механіками. А ще Любомир може вибрати кар'єру програміста, інженера, художника, слідчого. А ще багато Любомирів досягають значних успіхів і не лінуються, а працюють над собою. Якщо ж любчики вже взялися за якусь роботу, то вони обов'язково доведуть її до кінця і не аби як. І намагатимуться зробити якнайкраще. Молодці, правда ж? А зараз розповім, хто з відомих людей називається Любомирами. Цікаво? Тож уважно слухаємо. Любомир Дмитерко – український письменник, поет, драматург і публіцист. Любомир Милетич – болгарський учений. А ще багато Любомирів досягли великих успіхів у спорті. Наприклад, Любомир Кантоністов, російський футболіст, Любомир Любєвич, міжнародний майстер, шахматист. Ось такі Любомирі – щирі, надійні, розумні та добрі. А зараз я вам розповім про жіноче ім'я Зоряна. Хіба воно не гарне? Воно таке дзвінке та ніжне. До речі, мою маму теж звати Зоряна. Передаю їй привіт. Зоряна, Зорянка, Зоряночка. А ви знаєте, з якого слова походить це ім'я? Тоді слухайте. Це ім'я походить від українського слова «зоря». У дитинстві Зоряна тиха і лагідна дівчинка. Вона ніби живе у своєму замкнутому світі. Ігри та розваги організовує сама. Любить батьків і намагається проводити більше часу з ними. А ще Зорянці вдається часто писати вірші, тому вона може стати відомою поетесою. Цей талант проявляється ще в школі. Зорянка пише таємно вірші у своєму блокноті чи зошиті і соромиться їх кому-небудь показати. Так, Зоряни дуже талановиті. Вони можуть стати поетесами, співачками, педагогами і психологами. Ви не уявляєте, але серед Зорян є багато спортсменів. Зоряна безкорислива і відкрита. До неї завжди звертаються за порадою, особливо ті, хто потрапив в складну життєву ситуацію. Вона з радістю допоможе. Ось такі ці дівчатка. Що ж, а сьогодні я вам розповіла про таємниці імен Любомир та Зоряна. Дивіться програму «Ангелятка» щотижня, і ми вам розкажемо багато цікавого. З вами була я, Діана Горбяк. Бувайте!